І всім знову привіт. Ви на каналі читати круто Буктюб. Знову я з вами Аліса. А сьогодні в мене серія. Мене токійські месники. Ось видавництво. Наша ідея. Ось автор. Я вам його покажу, бо не хочу називати ім'я, бо його можу вимовити неправильно. А не хочу якось образити автора цієї манги. Манга є японський комікс, який є чорно-білим та читається навпаки. Ось в кожній книгі є інструкція, як треба читати цю мангу. І мені це дуже подобається. Ось. Тут розповідається, що ось наш головний персонаж. У нього все дуже погано пішло після середньої школи. Ось, та він тепер живе в маленькій квартирці, у нього мало оплачування на роботу. Та недавно сталася аварія, ось, трагедія, де померла його минула дівчина, яку він досі любив, зі середньої школи. Тобто це було 12 років тому. Вони були парою. Ось, а також крім неї, помер її молодший брат. Ось, він йшов на поїзд, та він впав під поїзд, та він опинився на 12 років минуле рівно в той самий час, в той самий день. Тут дуже гарний друг. Подивіться. А також, як зараз починались події, що у них був, як скажемо, забив з однолітками з іншої школи. Але так сталося, що прийшли на рік старше хлопці. Ось, та їх побили, все, тепер вони їхні пси. Ось, і так сталося. Але потім, після того, вечором, він побачив, як якісь поменше пацани ображають пацанчика. Він його спас, і то опинився брат же його дівчини, яка на той момент вже його була дівчиною. Ось, вони розговорились, він єдиний, кому признався, що він телепортнувся в минуле. Ось, та він йому повірив, він розповів, що треба того-то дня, через 12 років, її спасти, і вони пожали руки, і він телепортнувся якраз в свій час. Він був в лікарні, його спасли. Ось. Деякі дані, які вам можу розповісти, можуть бути неточні, бо я цю книгу доволі таки давно читала. Ось тільки зараз дійшли руки зняти відео. Тому вибачайте. Ось, брат став детективом і спас свою ж... Він хотів спасти свою сестру, але не встиг. Ось. Не вийшло. І як він здогадався, що якраз їхній потиск рук є таким телепортом. Ось. І тепер він намагається усіх врятувати. Ось. Телепортується, встає в різних бандах, піднімається по кар'єрних сходах, мирить всіх і так далі. Ось, і доволі є така сумна книга, бо у тебе появляється любимий персонаж, але що? Він може померти в любяку мить, за якогось неправильного руху, або його можуть садити в в'язницю. Так, і більшість моїх усіх персонажів, зараз я вам скажу. Добре, не буду вам спойлерити, щоб вам було цікавіше. Ось, але
Скажу так, в цій книзі краще не мати якогось любимого персонажа, бо гото зб'ють на машині, його можуть вбити, його можуть посадити в в'язницю. А вам хочеться бачити, як вашого персонажа вбили із-за того, що якийсь персонаж посварився з тим, і той і хотів заступитися і розмирити, а сам помер. Дуже чудова книга. Усім рекомендую. На всім до побачення.